Розглянемо, як спробу реалізувати Discord бот для запису мітингу і невеликої групи девелоперів, 4-7 людей, і розпізнати це потім в якомусь безкоштовному чи не дуже дорогому АІ, і повернути це як транскрипцію, розпізнавання в вигляді тексту і, можливо, було б непогано в вигляді якогось питомного summary. Впевнений, можливо, такі вже інтерфейси є. Я дивився, що є от Whisper, є платні. Я також, в даному випадку ми спробуємо поробити на базі VisperCpp. Такий проєкт є невеличкий, який, в принципі, може розпізнавати локально деякі аудіо і видавати тексти на multi-language базі. У нього декілька моделей є, ми бачимо ось тут, які, в принципі, можна запустити на віртуалки. Основна вимога була, щоб можна було це запустити на не дуже потужні VPS-ки. Я придбав 4 ядра по VPS-ку. Запросив це в кодексі, в планінгу, і, в принципі, він мені і запропонував, що мінімальні там requirements, це 4 ЦПУ, 16 ГБ. Також спочатку була ідея зробити це на бот на TypeScript чи JavaScript для Discord, але потім трохи попитавши його про зняття аудіо, ChatGPT все ж таки мені запропонував зав'язати Rust, так як я вже з ним працював. Я не дуже його знаю, цю мову програмування, лише починаю її вивчати. Непогано, добре знаю C++. Більш-менш впевнений на Python. І не є, я backend девелопер, в принципі. Іноді можу JavaScript користуватися як бекендною частиною, але ось фронтендний. І в даному випадку, як ви бачите, я дивлюся, ми згенерили за таким посиланням і промптом, що small team, 4-7 чоловік. Хочу, щоб це все було в докерах або deployable. Можна було простіше зробити. Бажано без платних АІ, скоріше всього, це не вдасться обійти. І якийсь Replaceable Transcription Backend, це фіча, що спочатку ми хочемо цей Wasp C++ зав'язати, якщо він виявиться не дуже вдалим, або занадто повільним, або трохи якісь там інші вилізуть проблеми, то спробувати якісь інші моделі вже на Python з якимись більш потужними AI-тулами для recognition і пайплайнів. Я з цим теж ще не сталкивався, не стикався, тому, в принципі, не впевнений. Що спочатку треба? Для початку запропонувало нам взяти SQLite в MVB рішенні. Не знаю, в принципі, я би витворив зразу SQL, окей, залишимо Lite. І я використовую, звичайно, Ansible для деплоїв на свої кастомні пески на Ubuntu на хостингі. З Git Overflow, це безкоштовний Git сервер. Аналог, клон GitHub з мінімальним функціоналом, але в принципі в більшості там пайплайни є, тому він дуже зручний. В принципі, все. Єдине, що тут головне, я використовую не звичайний план кодекс, який тут ми всі бачите. Підход – це, в принципі, опис документів для агентного
режиму роботи. Оцей метод prompt, в принципі, перейменовується на якийсь agent-specific agent MD, Markdown, у вигляді Markdown, в прикладів, де як що воно працює. В принципі, в цьому відео все це описано. В більшості випадків зараз це все заміняється повністю на скілами. Ви можете щось схоже вже для девелопменту взяти скіли, але я вже один проєкт, використовуючи ці, можна сказати, такі ще ручні скіли використовував. І мені більш-менш сподобалось. Я його хочу використати знов. Дизайн єдине, що я не використовував цей. Дизайн кожен AI-модель, там ChatGPT або Cloud Code, він трохи в своєму там форматі може генерити, але в принципі вони більш-менш всі схожі, і там мало помилок. Єдине, що тут я додав свій цей трекер MD, він Scope MD, свій варіант чуть-чуть трохи замінив. Тут і додав там ще history, там, в принципі, теж спілкувався. Нічого такого там прям немає, але дуже непогано виписані всі ретраї і прийняття рішень, якісь процедури, це особливо в цьому. Я його перейменував AgentMD в цій методології prompt. Наприклад, там коди приблизно, якщо там щось тобі не подобається, memory cache, edges cache, в якому форматі краще виводити, як репортувати, в якому форматі, і таке інше. На тести дуже багато є звернень, як вони проходять, чи не проходять, і що робити, якщо вони не проходять, повертатися, пропонувати щось. І це, в принципі, єдине, головне, що мені тут подобається, що використовуючи цю методологію, агент дуже добре слідкує за тестом. Вам все одно доведеться ці тести все перевіряти, переглядати, вводити якісь додаткові промпти і поправки, щоб те, що воно зробило тут, в принципі, більше все зроблено під якийсь TypeScript або Python. Я бачу тут там прям тести, приклади, але в принципі Rust дуже теж добре мапиться на все це, і минулий свій проєкт я не побачив там якихось проблем і генерив більшість всього. В основному дизайн документу я там додав ще і свого, окрім цих описів самої фічі. Звичайно, є Common Design Principle, даному я хочу використовувати Vertical Slice архітектуру, монорепозиторій, де можливо є Domain-Driven Design, але без якихось там складних оцих речей, як там без оверінженірингу. Там, де це має сенс, можна оці Object Value, це все я не дуже сприймаю, можливо, воно дуже гарне, але в більшості проєктів невеликих таких воно зайве, зайве для мене абстракція. Audit Logging і якісь health операції. Я хочу, щоб ви, так як я все це буду пакувати більше в Docker, щоб можна було перевіряти це в майбутньому якомусь у Kubernetes чи ще щось. І CQRS. Тобто я хочу, щоб всі мої, якщо там будуть сервіси або API, мікросервіси тут немає, не буду, були побудовані на Command Query Responsible Segregation. Щоб були фічі, папки, і щоб це було більш сприйнято. В принципі, тут доволі мало написано, я зазвичай ще потім один раз після імплементації вже даю вправки, щоб він там і краще розбивав їх на якісь архітектурні вже по папкам, вкладав різні речі, а не все в один файл. Поки що я цих таких дуже багато не пишу сюди обмежень, тому що вже зрозумів, що якщо дуже сильно дати обмеження, воно прям так і піде. І іноді без цих обмежень система, особливо такі потужні системи, як ChatGPT Codex або Cloud Code, вони можуть вже в багатьох агентських цих режимах вже ці всі речі є, і вони, в принципі, працюють навіть краще. Ви можете лише тільки натякнути, або там дуже шот написати. Якщо вже воно не працює, тоді вже там можна, я там вже дописую
прямо в ці файли, або прошу занести саме агент, щоб він трохи додав, щоб він наступний раз, коли буде перечитувати цей дизайн, буду робити. Тобто тут goal, також трохи, як я буду це постати, боти всякі, бекапи, звичайно. Можна подивитися, що вона нагенерила по архітектурі. Ну, це досить примітивно. Це нічого, ніяких тут ноу-хау немає. В принципі, це і була спроба зробити швидке якесь рішення, можливо, воно навіть було і не якихось полуручне. Подивимо, що з цього вийде. Ну, цікава задача для таких тулів аїшних. По цій методології я згенерити мав скоп робот, базуючись на темплейті. Скоп темплейт, який тут вже був, в принципі, я тут нічого особливо не міняв. Єдине, що трохи додав свій формат для Мілістоуна, бо мені не подобався той, що був. Все в одну строчку, я більш люблю, аби було в цих Мілістоунах більше інформації. З якимись списками, ну, наприклад, і попередні якісь речі, вони так виглядають. І зараз нам треба додати трекер, тобто це вже список задач, згенерити на те, щоб потім робити. Тобто в цьому агенті я зараз також навіть ще не закінчив, ну майже закінчив попередній токен, ну можна, в принципі, попросити згенерувати нам в базі трекер MD. Додамо цей файл сюди. Згенеруй нам трекер on template. C docs score. То я його прошу на базі текущих score, тобто score це просто наші скоп, верні, не скоро, скоп, вибачте. На базі скопа, тобто мілістоунах, і відповідно дизайну згенерити TrackMD. Коли агент згенерить цей TrackMD, можна буде приступати до реалізації. Ну, коли там все подобається, вже всі таски визначені, можна буде робити ці таски один за одним, поки ви не закінчите щось. Якісь мілістоуни, не будете там вже переходити до тестування або до планування іншої фази. Я роблю такі речі виключно на Extra High. В принципі, дуже рідко використовую якийсь medium або взагалі low. Іноді high може ще використовувати, ну, нижчий high я взагалі з кодексом не працюю. Воно трохи повільно, є тут якісь функції планування, іноді теж рідко його теж включаю. Плагін GitHub не пробував ще. Include context теж гарна фіча. І ось вона пише, що нам згенерить цей документ. Наш проєкт називається MeetCap. Повипилює там це все і поставляє для цього проєкту. Також я до цього вже згенерив собі, я люблю бачити такі overview протоколи, які я буду використовувати. Ну, для всіх, в принципі, сервісів в такому простому форматі. Зазвичай їх пишуть там в Conference, раніше писали в Jira, теж або в Markdown.
де дуже просто request-response з прикладами, як воно приблизно буде. Це такого типу документ дуже легко читається і рев'юється, і він є, в принципі, для мене частиною дизайн-документу цього. Бо в дизайн-документі ці речі теж можуть бути в якомусь вигляді, але я зазвичай їх там храню, якщо вони там і є. Ну, в даному випадку тут дизайн ще такий загальний. Після вже якихось реалізацій, коли я вже більш розумію, що мені треба, я там зайві речі, зазвичай всякі альтернативні пропозали видаляю і залишаю виключно те, що реалізую. І там вже буде в мене цей список цих API, які, наприклад, є тут, але в більш такому загальному вигляді, ну, в такому от вигляді, без відповіді, респансів, таких загальних. Щоб не перегружати в загальний контекст. Це я роблю. Ще дуже цікаво в такому форматі. Це мій попередній, до речі, проєкт був Blackout Flag для MQTT Rosetta. Бачите, він так виглядає. Я просто зробив з нього темплейт. Цей формат дуже легко передавати клієнтам, щоб генерився якийсь скріншот. Так, ось він нам тут щось робить, вже зробив, в принципі. Каже, що я все зробив, от тобі таски. Перша ташка, create monorepo Rust Skeleton. Ну, це те, що я хотів. І потім GT Quality Overflow. Ну, якраз би GT Quality Overflow мені тут, в принципі, би і не дуже хотілося додавати його першим. Define shared domain storage overflow contract type. Implement Discord bot gateway and stash command. А де перша задача? Swift. Backend, orchestration. Ну, дивний вибір. Зразу спробувати приавторизувати. Так, maintainer. Ну, давайте скажемо can you put git ansible task after the bot implementation. First, I want to see how solution will work on my local PC. В данном случае macOS 3 Max. So please arrange the task priority. Так, ну я попросив все ж таки задачі, пов'язані з деплоєм і VPS, трохи задвинути на потім, тому що ну, це неважливо, якщо воно локально не буде працювати. Тобто перший first scope milestone should be local run test, then build in Docker for GitHub and deploy on PS.
В принципі, подивимось, давайте, що він нам запропонував. Monorepo, define domain storage. Так, контракти, implementing Discord. Це те, що я б хотів. Implementing session storage. Build voice gen recording concept. Add audio normalization, навіть додав. Implement transcription for PHP. Integrate Whisper, workaround backend. Orchestrate bootloop transcribe flow. Так, generate post-meeting summary. Add retention audio depression health. Run real voice smoke test on model benchmark. Add GTA quality overflow. Coverage gate. Ну, давайте GTA coverage overflow, наверное, треш таки треба буде додати. Okay, we need this task. As a second to run possibility on GTA pipeline test unit / integration test. So you was right. Так, я помилився. В принципі, якщо ми хочемо робити невеличкими ці задачі один за одним, і хочемо, щоб наші всі тести, які на цей момент були, вони вже мають бути проходити і на нашому GitHub-плані. Ну, це більш такий корпоративний підход. Звичайно, якщо вам це не цікаво, ви все працюєте з локальними, тільки в кінці захочете паблішити ваш код в репозиторії на ремоут, тоді це вам не обов'язково робити. Спочатку це можна буде вже, коли будете готові, всі тести у вас прийшли і таке інше. І, в принципі, агенти все одно перед тим, як щось там переходити до задачі, будуть запускати, або ви можете просити запускати ті тести, які вже є, і перевіряти на цілісність вашого функціоналу, який ви вже цим тестами покрили. Але якщо ж ви все ж таки хочете шерити з кимось це, або періодично додавати свої коміти і виконані таски на репозиторії, я рекомендую відразу це все зробити пайплайн, який принаймні буде вам запускати тільки юніт-тести. Звичайно, ні про який деплой тут не може бути мови, це тільки про запуск, компіляцію ваших тестів. I mean, we need all tasks related with build and run tests on GTA pipeline early in the list, in the task order. The task list. Ну, в принципі, це масло масляне, ми можемо ще додати. Нехай дивиться. Це, що мені подобається в кодексі, що можна додавати такі речі на ходу, не зупиняючи його роботу. Мені здається, він ще все зрозумів з першого разу. Так, ось, в принципі, бачите, він навіть краще мене зрозумів, ніж я йому писав, що те, що ми казали, що він keep VPS overclock separate і від'єднається від GTA build and run test на наш репозиторій. Тобто, це те, що я хотів, щоб
коміти, які потрапляють, через PR-реквести проходили цей run юніт-тестів, кавереджей додаткових, які ви локально не запускаєте, там на моделі, на перевірки якихось security ризиків, використання якихось несекюрних бібліотек або паролей в вашому коді. Це все потрібно робити. Зазвичай ви локально це ігноруєте майже завжди. А вже коли хочете запушити вашу роботу через pull request, або навіть не через pull request, а просто там запустити, і воно там у вас покрасніє. Тоді ви вимушені будете це змінити і пофіксити. Ну що, він вже зробив, каже, що я все пофіксив. Так. І пропоную нам запустити. Давайте подивимося, що у нас там трекінгу. Create monorepo skeleton. Так. Що далі він хоче? В принципі, це той перший варіант, який він майже дав. Docker Compose Ansible Deploy Skeleton. Все одно його запхав чомусь четвертим. Ну, добре, це буде якийсь. Так вже можна буде робити на ходу, дивитися, чи потрібно нам це. Хоча я би це не пхав четверту задачу, десь там по мілістону. Можливо, неправильно зроблений в мене скоп. Де це мій скоп? Де мій скоп? Що у нас тут? GT Build Pipeline, VPS, Deployment, скелетон. Ну окей. Нехай це буде скелетон. В принципі, ці скелетони. Я насправді зазвичай ще любив в минулому, наприклад, проєкті. У мене тут скоп. Я окремо виносив deployment. Тому що одна справа ви зробите БОП, а інша справа ви це все ще правильно задеплоїте. Скелетон це, звичайно, все добре, але давайте тут додамо ще 8. Це руками зроблю десь отак. Таргет. Прямо такий самий. І тут у нас жодного ніякого, звичайно, немає. Так. Ми про це напишемо. I else edit. Ну от. Так, я принаймні про це кажу. Іноді вони підхватують, іноді ні. Попередні версії взагалі нормально не працювали з цим. Коли ви міняли, треба було їм прямо казати, я там змінив і дивись. Вони під капотом в себе роблять деякі речі. Для того, аби це все зберігати, і діфи, і тому не завжди нормально. Ну, бачите, він трохи там поміняв. Більш реалістичний пленінг, ну окей. Що він ще йому зробив? Щось значить він там почав це міняти, незрозуміло. Ну окей.
Так, Align 8. Ось вони тут. Так, Edit Fast Deployment Privat GTA. У нас ще 9. Ну це він по фазам це зробив. Чесно кажучи, я фази ніколи не використовував до цього в delivery планах в попередніх. У мене були просто чи це... це він в дизайн документ заліз. Це він в дизайн документа залізли. Ну, ці фази можуть бути, можуть не бути під delivery план. Такий, його можна, в принципі, тільки в скопі тримати, але і в попередніх проєктах в мене теж якісь, коли, в принципі, якимось агентом зробити, вони все одно якийсь тут delivery план зроблять. І непогано його там теж тримати. Але без дуже великих подробиць. Тепер подивимось, тасків він нам нагенерив. Privat GTS, окей, тест, бенчмарк, та-та-та-та. Так, ну, в принципі, більш-менш можна почати робити з того, що він нам захотів. Ці аплікейшени, керці, наші транскрипт-вокери. Тобто боти Transcription Walker я збираюсь писати на Rust, щоб вже не свідчити контекст. Transcription Walker, в принципі, можна писати і на Python було. Можливо, і прийдеться переписувати потім на Python, якщо відмовлятися від Vispera C++. А так, в принципі, можна і на C++ було писати, але все одно там будуть визиватися перші це через команд-лайни, тому це не принципово. Це просто якийсь врапер на CLI буде з невеличким внутрі API для розсилок процесінгу наших аудіофайлів. Так, ну все. Але ми це все записали, можемо, в принципі, зараз це все зробити коміт. Що там у нас таски? У нас як помічається? T001. Design. Document. From mid-cap solution. Discord. Meeting. Record. Забув, як це transcription. Summarize. Процесінг. Так, ну, не важливо. Важливо, що ми щось закомітили і можемо це запушити. В даному випадку я пушу це на GitHub поки що, не на свій GitHub workflow, це я потім буду робити. І ми можемо перейти до виконання наступної задачі. Так як ми це вже зробили, в основному можемо переключитися, зробити тут новий тип і, в принципі, попросити give me a status of the project and propose next task implementation. Якщо ми все правильно зробили,
наш агент і так, темплейти можна зробити, скопи. Він зараз перечитає наш дизайн-документ згідно того агентом, де це можна вже не закривати, тому що він за definition буде його змінювати. Єдине, що я додав свою версію агента MD, це ви можете додавати, що вам завгодно, такі речі пов'язані з кодексом, щоб він мене просив, якщо йому не вистачає якихось пермішенсів, щоб він питав, щоб я йому надавав. Бо іноді він не видає, зразу падає і навіть не просить. Попередні моделі цим страждали дуже сильно, нові вже ні. Майже ніколи не питають. Ну, я вже в інших проєктах без методології це працюю, а напряму з кодексом теж пробував. Ну і тут додав ще з посланням на ці свої варіанти API протоколів. В принципі, нічого тут, можливо, щось там трохи видали, але більше, мені здається, більше нічого не чіпав. Ну, тут досить все більш-менш зрозуміло. Деякі речі, можливо, вже можна і видаляти, і переписувати цю методологію на скіли, більш роли, але використовуючи саме такий підхід, ви можете працювати з будь-якою моделлю, де навіть цілі агентам, які ще не підтримують ці скіли. Але так, тут вам потрібно буде все ж таки зважати на контекст, дивитися, скільки він спожив. Ось бачите, він вже зробив і нам предлагає це все зробити. Давайте подивимося, що він зробив. Не бачу його. Next task. Це ж я ще задачу не став робити. Next task create recommended scope. Так. В принципі, так. І як валідувати це? Окей. Окей. Let's do T002. As you proposed. Так. Else update readme with info how to run, build, run, test, etc. the solution. І він тут пише, що його внутрішній план поки що використано 68 кБ із токенів. В принципі, на такі невеликі проекти і задачі я ще ніколи не виконую, принаймні поки що не виходив на ліміт кодекса. Це в мене саме такий дешевий кодекс за $20 в місяць. Не пам'ятаю, як він
чи плюс, чи ну, $20. Тобто це перший модель, чи перший subscription, який дозволяє працювати з кодексом. Я не працюю через GitHub Copilot, мені, в принципі, раніше подобався, але немає сенсу, якщо є рідний агент. Є ще, в принципі, кодекс агента ПП, я його ще не пробував. Спробував з Z попрацювати теж редактором. Непогано, але на відміну від VS Code на той момент, це кілька місяців назад було, він зберігає так добре вже відпрацьовані сесії, як це робить кодекс плагін в даному випадку. Єдиний мінус інтеграції кодекс плагіну VS Code – це неймовірне використання Energy батареї. Тобто він просто щось цими всіми апдейтами ваш комп'ютер садить в нуль. Тобто, що він там робить, незрозуміло. Це рендерери оцих от VS Code, можливо, Chromium, я не знаю. Це ж, в принципі, на базі Chromium VS Code написано. Такий великий браузер, application, типу електронна. І вони періодично ці апдейти прилітають, і вони не завжди оптимізовані, і ваша батарея просто може сісти в нуль буквально за годину, якщо ви за цим не слідкуєте. Якщо ж ви підключені, то можна на це не звертати уваги. Так, працює він досить повільно. Як ви бачите, він зразу пробує запустити ці команди в формат, чек, тест, кліпі. І всі речі пов'язані потім ще із, коли на пайплайн буде пхати Deployed Overflow для тестування, він все це запише, ті перевірки додаткові, тому що вони прописані в AgentMD. Markdown файлі, які цією методологією було прописано, щоб там це було зроблено. Також він ще буде для кожної задачі перевіряти acceptance критерії, які він теж додає. Тобто от у нас є це теж, в принципі, це те, що мені подобається в цій. В принципі, це дуже звичайні вимоги до звичайного когнитивного девелопменту раніше. Software development були, коли ви пишете задачу, у вас повинні були, звичайно, бути acceptance критерії і декілька, можливо, тест-кейсів, use-кейсів, user stories, які ви прописували, і туди ще додавали edge cases, і там важливо ще додавалися acceptance критерії на перформанс, якщо це було для вас валідно. І обмеження там на використання якихось бібліотек і сервісів, наприклад. Не Postgres, мало бути щось там корпоративне MS SQL, не Google Map, а Bing, і такі речі там, які нас так заставляли. Так, ми бачимо, що він тут щось нагенерив, виправив нам MD файл, нічого не виправив. Тобто, якраз так, як я хотів, він мене не зробив MD файл, я хотів, щоб він мені написав, як їх збирати. Чи він 2 написав? Ні. І так, ми дивимося, у нього є бот застосунок, де він достав перші свої якісь тести 2. І, звичайно, main. Це заглушки, це не справжній ще бот. Бачите, він просто main. А може і звичайно, ні, щось це ж таки додав. От тут додав нам Need Storage. У нас мало бути MS SQLite. Так, це все ж таки заглушки у нас.
Так, а застосунок Вокера, що він нам видав? Теж. І Docs. В тому випадку він мав помітити цю задачу 2. Як in progress, active task, not implemented. Куди вона ділася? Completed, він вважає її вже за completed, без перевірки. Ну, окей, зазвичай вона не має тут зразу бути, але в цьому випадку він вирішив, що він вже все ось він тут перевіряє. Але мені це не сподобалось, що він оці всі речі не прописав мені в README. Тобто це коли ви будете запускати ваш застосунок, сетап, ці всі речі він пропустив. Хоча вказав їх в самому acceptance test. Давайте йому пропишемо, що, наприклад, дивись сюди. I want update README with all information required to build, run my app in the repository. Any additional info to start work with as contributor. See example in my other project. І дам йому ссылку на свій попередній, де він, в принципі, цей README зробив без проблем, але тут він його не хоче робити. Попросимо його проапдейтити. Так, handoff. Handoff він теж заповнює, тобто те, що він зробив сюди, він буде дописувати. Ці хендофи розростаються досить великими сесіями. Їх потім я переношу в окремий файл history. Якщо подивитися, наприклад, мій попередній проєкт Blackout, так, це бот для сповіщення світла через розумну розетку, то і подивитися, то от у мене були такі от history зробилось. Чому я вимушений їх виносити, це, в принципі, теж хлопці сказали у відео. Тому що у вас буде рости дуже швидко контекст. Це вся інформація, вона вже не потрібна в більшості випадків. Ви туди будете заглядати лише коли виникне якесь питання, на що ви взагалі це робили. Або ви щось пропустили, він сам це зробив, потім відкатив, і ви по цьому history, що як робилося, можете навіть сам ChatGPT потім спитати, або інший рев'юер, наприклад, Gemini CLI я використовую з командної строки CLI. Він теж непогано працює як рев'юер, як окремий агент. Можу робити в загальному вашому. І це стільки тасків він мені не робив колись, бачите. А сам хендоф теж періодично він там підчищається, видаляється, те, що він не робив. Це, в принципі, тут більш-менш сам дуже мало робить. Це я ще не чистив. От, є summary. Ці речі, напевно, можна буде видаляти. Validation. Evidence. Трохи виходить і трекер. Тобто ви цей трекер, по суті, можете працювати без реальних трекерів, типу GitHub чи Jira. Тобто все локально у вас може бути, тільки все, що вам потрібно, це буде ваш репозиторій. Так, подивимось, що він там нам генерив. Ні, це щось так.
Повертаємося в наш проект. Давай, да, перероби. Я йому не дуже чітко це написав. Да, так і зроби. В принципі, напевно, щоб такий рівень підтримувати, його треба додавати сюди ось в темплейтик цієї методології. Я вже додав свій темплейт для цього от API, а для readme я не додавав, як я його хочу бачити. І тоді воно буде більш-менш працювати. Ви також можете це зробити, насправді, в попередньому проєкті я вже зробив після того, як все більш-менш було зроблено. Просто попросив його зробити, от я як контрибутор. Хочу мати невеликий short help, який мені дозволить починати роботу з репозиторієм без всяких там супердизайнів і всього іншого. От він зараз мені полізе, в принципі, це напишуть, щоб потім з командної строки піти перевірити, що ваш solution, в принципі, працює. Але поки він там це працює, ви, в принципі, можете це подивитися і по трекінгу. Так. Ось він буде перечитати. Password це він те, що перевірив. Ну, ми можемо йому не повірити, а давайте перевіримо це самі. Тобто, чи справді воно там все буде у нас працювати. Так, тут щось вийшло. Password, check password, тест. Давайте тести запустимо. Так, ось він пише, що ті тести, які були, у нас пройшли. Це були фейкові тести. Ну і клапі. Це всякі ворнінги. І не так, теж пройшли. А, він навіть пропонує нам щось запустити. Ну, давайте це він збере наш застосунок бота, і він там щось нам випише. Так, от він написав, що я Discord бот. І зараз він ще напише нам, що він наш Walker процесор. Walker процесор нашого аудіо. Так, от теж написав. В принципі, він зробив базовий скелетон для нашого солюшену, без всяких поки що реальних реалізацій. І єдине, що я хочу, щоб він ще, в принципі, підправив мені. Так, це, напевно, він. Я його просто таке буває, я його не сохранив. Так, ось моє readme. Так, бачите, це коли ви щось там самі зберігаєте, він от хоче зробити сам. І тут він його зробив, а ви не бачите. Тобто вам потрібно перед тим, як такі речі запускати, задачі, бажано зберегти файл, який ви хочете на Ctrl-S, і закрити навіть. Це вже не для дійсно. Тоді ви точно не в таку халепу, як я не потрапив, тому що я не туди дивився. Можливо, він вже це все зробив був, просто я неправильно використовував. Так, от він нам пропонує, як заінсталити Rust, Check Workspace, в принципі, те, що ми робили. Формат, кліпі. Так. І от наш бот, як ми там запустити, це ми тільки що перевели, і наш Walker. Це теж все. В принципі, все правильно. Ну і тести. Ну, Run test for one package. І також показував, як можна запускати тести по пекеджам. Планер letter. Ну, це, звичайно, можна було не писати, бо цього ще нема. І це вже він якісь на майбутні змінні environment пододавав. Ну, окей. Це, напевно, потім буде. Ну, тому що даємо повну аналогію, він вже хотів робити це по повній аналогії. Document purpose. Так, оце document map. Ну, окей. Навіть не пам'ятаю, що я таке робив, але, в принципі, це від себе вже додав. Можливо, це і не потрібно мені. Цікаво, я в моєму проєкті це робив. Ні, взагалі ніяких purpose проєктів тут не робилося. Це вже пішло масло масляне, тому що, в принципі,
В десках у нас вже є. Ну, в принципі, якийсь додати невеликий опис було б непогано, але тут ще й Contributor Workflow. Ну, прямо озаботився, щоб все було у вас там. Discord, Security and Secret. Next text. Ну і це теж не потрібно, тому що по цій методології ми просто йдемо в handoff, де це і так має бути. T03, Active Task. От вона активна. І в трекері теж там вона ця вже помічена як completed. T16. І тут вона десь має бути третя наступна. Ну, в хендофі активна таска це має бути. В рідмі ці задачі не потрібні. Тому давайте їх звідси приберемо. Це задача current next task. Так. Рідмі нам не потрібно. Він має це робити з хендофа. Так. Tracker off, deployment status, for the implementation order. Ну, це те, що можна вже запаблішити. Давайте в такому вигляді залишимо. І покладемо, що ми тут виконали задачу T02. Де наша задача T02? Ми її так і додамо. Implemented. Ну, і дано, можна взагалі нічого не писати, так воно зрозуміло. І запушити. А, це я пул нажав. Обичаю. Так. Все, у нас це з'явилося. Можна подивитися, де вона у нас там з'явилася. Ой. Midcap. Як воно виглядає? От воно виглядає так приблизно вже на вашому проєкті. Це все тільки скелетон. Без скілів, виключно на Markdown специфікаціях і в такому простому підході трекінга задач з дизайном. Подивимося, що з цього вийде, звичайно. Це поки що тільки початок, я не впевнений, як будуть працювати ці виспори. Я не сумніваюся, що багато хто вже, напевно, щось подібне робив. Можливо, ну, щось потрібно почати. Подивимось. Кому цікаво, подивимось, що з цього вийде. Я впевнений, що багато хто з вас спробував такі речі з транскрибацією аудіо вже робити. Не впевнений, наскільки воно буде вдало, але якщо вдасться, це буде непогано для нашої невеликої команди фіча, яку ми будемо, напевно, використовувати, і, можливо, там, якщо це буде дійсно швидко працювати, ще й додамо додавання задач.
Ну, там вже потрібно буде підключати якусь більш розумну AI, а не локальну. Ну, кому цікаво, слідкуйте, що з цього вийде. Можете задавати питання і свої коментарі, і будь-що, в принципі.